Команда волонтерів із Дніпра з перших днів війни займається евакуацією жителів з тимчасово окупованих територій. Зараз єдиний зелений коридор працює на Сумщині, і то він регулярно під обстрілами. Тож вивозити людей на підконтрольну Україні територію – великий ризик. Наша Олена Мендалюк поспілкувалася з евакуаційником Романом. Наскільки складно зараз вирватися українцям з окупації? Дізнаєтесь далі. Обнімаємо мене. Обнімайте мене. Обнімайте мене. Все хорошо. Все хорошо. Коротке відео – це фрагмент повернення українців з тимчасово окупованої території. На Різдво я повернув чимало земляків з міста Рубіжня. Роман з Луганщини на початку Великої війни виїхав до Дніпра і почав займатися евакуацією людей з прифронтових та деокупованих територій. Деокупований Борислав, Сумська область. Жіночка пішла з дитинкою, ось маленька. А ось там, позаду мене, Дніпро. І за Дніпром вже росіянські позиції. Вже півроку, як разом із командою вивозить туди з тимчасово окупованих територій, починаючи з Миколаївщини і до Луганщини. Наш фонд сприяє поверненню наших громадян з тимчасово окупованих територій. Це Сумська область разом з декількома іншими благодійними фондами. Ми займаємось обслуговуванням гуманітарного коридору, який було створено для повернення наших громадян. Трапляються обстріли останні десь декілька тижнів. Це вся п'ятикілометрова зона Сумської області потерпає від обстрілів. Це артилерія, це САУ. Сам процес евакуації, шлях переговорів, кількість людей під грифом секретно, бо, каже Роман, це передусім безпека українців. Нині на Сумщині існує єдиний зелений коридор, яким люди можуть вибратися з окупації. Але росіяни перешкоджають цьому і обстрілами, і байками. Кажуть, що якщо ви будете користуватися послугами волонтерів, ви більш не заїдете додому, не вийдете до Європи та таке інше. Люди дуже втомлені. Багато з них дезінформовані, налякані, дезорієнтовані. Деяким з них навіть нікуди їхати в Україні. Тому ми там. Ми зустрічаємо, допомагаємо, як можемо. За весь час війни Роман із командою врятував близько 80 тисяч людей, з них 10 тисяч – маломобільні. Сьогодні волонтери живуть без вихідних та без свят, бо, кажуть, на них чекають люди, і вони готові зірватися в дорогу будь-якої миті. Безпекова ситуація погіршується, особливо для тих, хто мешкає біля лінії фронту. По-друге, як я вже казав, це примусова паспортизація, це обмеження прав. Якщо людина не бажає отримувати паспорт, ні медичної допомоги, ні, вони навіть бояться їздити між городами, між селами, тому що на блокпостах, кажуть, розривають українські паспорти, рвуть. Попри перешкоди армії країни-агресорки та небезпеку, волонтери знаходять шляхи евакуації, домовляються і рятують українців. І кажуть, головне – люди мають знати, що тут у безпеці їх чекають, і вони не залишатимуться наодинці зі своїми проблемами. Кожному, хто потребуватиме, знайдуть прихисток. І цю місію нестимуть до перемоги. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».